Ми вітання усім, хто разом із нами на Політека Онлайн. Сьогодні спілкуємося з Олегом Ждановим, військовим експертом. Пане Олегу, я вас вітаю. Доброго дня. Пане Олег, аналізуємо події у Нагірному Карабаху. Я нагадаю, що сьогодні вночі прем'єр-міністр Вірменії Нікола Пашинян повідомив, що підписав з президентами Росії та Азербайджану документ про припинення війни в Нагірному Карабаху. Я процитую прем'єр-міністра. Таку заяву я підписав з президентами Росії та Азербайджану про припинення війни. Текст вже опублікованої заяви невимовно болючий для мене особисто і для нашого народу. От аналізуючи, зокрема, ті пункти, які покладені в основу цього документу, скажіть, наскільки вони дійсно є болючими для вірменського народу? Ну, фактично, він правильно сказав, що відмітив, що це капітуляція. Вони програли цю військову кампанію і на сьогоднішній день Вірменія змушена погоджуватися з тими умовами, які висуває і Азербайджан, і Російська Федерація. Давайте поговоримо про ті умови, які висувають вірменські сторони. Ну, до речі, я скажу, що там не тільки Вірменія, там ще й Росія дуже сильно програла, бо ціна залишитися на Південному Кавказі стає для Росії дуже, дуже високою на сьогоднішній день. Що програла Вірменія? Вона втратила контроль над всіма районами Азербайджану і фактично втратила контроль на сьогоднішній день над самим районом Нагорного Карабаху. Причому фактично в повному обсязі. Тому для тої частини населення Вірменії, яка патріотично була налаштована і налаштована була воювати до перемоги, ну, це неприємлемі умови такої угоди. Пане Олего, скажіть, будь ласка, особисто для Пашиняна це кінець? З огляду, зокрема, на ті події, які відбувалися сьогодні вночі в Єревані, коли захоплювали будівлю уряду, і ми бачили той гнів протестувальників. Так, це в політичному сенсі, це фактично кінець пану Пашиняну. Ну, дивіться, ця ситуація, вона дуже прогнозована, і я в тому числі теж висказував таку думку, що Росія втрутиться в конфлікт тоді, коли будуть майже вирішені всі питання цієї війни. По-перше, Російська Федерація зберегла добрі стосунки з Азербайджаном і Турцією, давши їм змогу і можливість відвоювати ті території, які вони хотіли. По-друге, Росія отримала максимально ослаблену Вірменію. І на сьогоднішній день пану Пашиняну не уникнути відставки, тому що на нього зараз покладуть політичну відповідальність за програш в цій війні, що дуже влаштовує Росію, бо Пашинян – це не ставленик Володимира Путіна. Навпаки, от пан Саргисян, його попередник, і партія, клан Нагорного Карабаху, який був при владі, ото були ставленики російського президента. І зараз у нього є можливість повернути до влади своїх людей в Вірменії. І по-третє, Росія на сьогоднішній день буде збільшувати максимально свою присутність військ в Вірменії і частково в самому Нагорному Карабасі для того, щоб зберегти свою присутність на Південному Кавказі і мати хоча б якийсь вплив на Туреччину і Азербайджан на Південному Кавказі. Пане Олего, то, зокрема, сьогодні Пашинян заявив, що саме армія наполягала на складанні Вірменією спільної заяви з Росією та Азербайджаном про припинення вогню. Я процитую прем'єр-міністра Вірменії. Я ухвалив рішення після того, коли армія тривалий час стверджувала про необхідність такого кроку. Армія говорила, що треба зупинитися, є певні проблеми, для вирішення яких або не видно перспектив, або ресурси для їх вирішення вичерпані і маємо проблеми. Ми опинилися в ситуації, коли альтернативи підписання угоди не існувало. А також він вказав на проблему
у війську, сказав про декілька десятків випадків, коли населення конкретних районів не дозволяло військовим передислокувати війська, про проблеми з призом, про низький рівень боєздатності ополченців та випадки дезертирства. На вашу думку, це не виглядає якби таке своєрідне виправдання собі? Чи все ж таки Пашинян намагається змалювати реальну картину, яка в тому числі стосується оборонного аспекту цієї всієї історії? Ну тут я би тут повірив Пашиняну. Думаю, що тут він сказав правду по ситуації, яка уклалася. І підписання угоди сталося своєчасно, бо я так розумію, що в найближчі 1-2 доби ми побачили білий прапор з боку військ, які вели в Нагорному Карабасі. Тому що з закриттям Лачинського коридору фактично будь-яке постачання для цих військ стало неможливим. Це перше. Головна причина в тому, що три рази оголошена загальна мобілізація в Вірменії не дала можливості сформувати ударне угруповання, яке б могло протистояти армії Азербайджану в цих районах. Це каже про настрої в суспільстві, що це не наша земля, чому ми там повинні воювати. Тому, да, він змалював реальну картину, і я скажу, що дуже вчасно, тому що в політичному сенсі, коли б війська почали здаватися, це було б набагато гірше і набагато складніша ситуація для самої Вірменії. Пане Олего, чи можемо ми стверджувати, що найбільшим вигодоздобувачем і всі такі найсмачніші вершки зібрав лише Ільхам Алієв та Азербайджан? Не тільки. Я думаю, що ще дуже, дуже смачний і ласамий кусочок дістався Туреччині. Незважаючи на те, що я от на початку нашої розмови так обрисував всі вигоди, які отримала Російська Федерація, але ж вона ще отримала, як в противажель, вона отримала дуже велику проблему утримання самої Вірменії і утримання військ тут, на території Вірменії, на території Нагорного Карабаху. І навіть ось ця вимога побудувати нову дорогу в обхід Шуші до Нагорного Карабаху за власний рахунок, Вірменія підписалась, то я навіть не сумніваюся, чи це будуть гроші на будівництво цієї дороги. Бо в Вірменії грошей взагалі немає. Але ж основними справжніми вигодоотримувачами є Турція і Азербайджан. Ну, по-перше, Азербайджан повернув свої території. По-друге, він показав, що вони боєздатна країна і що з ними треба рахуватися. До речі, таким чином відновлюється суб'єктність країни на міжнародній арені. Тепер всі розуміють, що Азербайджан – це країна, яка спроможна вирішувати питання, в тому числі і силовим методом. Ну і їх друг, і соратники, і союзники – це Турція. За останні, мабуть, з Другої світової війни, я так скажу, Турція отримала собі союзника, і Турція повернула вплив на Південний Кавказ. І сьогодні Туреччина розширює свою зону впливу від Близького Сходу тепер до Північного Кавказу. Пане Олега, а от на вашу думку, що тепер чекає на Вірменію? Ми вже з вами обговорили, які перспективи є у пана Пашиняна, там все зрозуміло, але Пашинян – це не синонім такій країні, як Вірменія. На Вірменію чекає зміна влади. В суспільстві буде турбулентність в плані там політичних перестановок. Але ж і в подальшому Вірменія знов-таки втрачає свою суб'єктність в протилежність Азербайджану. Да? І фактично стає російським анклавом на Південному Кавказі. І буде і утримуватися буде на гроші Росії, і політичний курс буде виконувати той, який буде проводити проросійське налаштоване керівництво Вірменії. А я не сумніваюся, що Росія
буде намагатися максимально, і я думаю, що їм це вдасться в найближчим часом, привести до влади проросійські налаштованих політиків в самої Вірменії. Тому у Вірменії це далі судьба анклаву під керівництвом Російської Федерації. Я зараз попрошу режисерів трансляції вивести на наш екран текст підписаної угоди, пункт 4. В ньому йдеться: миротворчий контингент Російської Федерації розгортається паралельно з виведенням вірменських збройних сил. Термін перебування миротворчого контингенту Російської Федерації 5 років з автоматичним продовженням на чергові 5-річні періоди, якщо жодна зі сторін не заявить за 6 місяців до закінчення терміну про свій намір припинити застосування даного положення. Будь ласка, пане Олего, прокоментуйте. Ну, тут половина правди. Справа у тому, що контингентів буде два. Це турецький і російський. І вони будуть діяти сумісно. Ну, наприклад, того, як вони діють в провінції Ідліб в Сирійській Арабській Республіці. Будуть спостерігачі від Туреччини і будуть війська. Це вже визначена Ульяновська бригада, яку ми, до речі, відома нам по іловайським подіям, буде виконувати миротворчу місію. Но справа в тому, що утримання цього контингенту на цих територіях під наглядом Туреччини, я ще раз наголошую, що Туреччина буде спостерігати за діями російських військ, і вона може знаходитися там 5 років, але ж за 6 місяців до закінчення терміну, якщо одна з сторін, тобто або Азербайджан, або Вірменія зроблять заявку щодо припинення існування цього контингенту, він повинен вийти. Якщо таких заяв не буде, то він залишається ще на 5 років і так автоматично до тих пір, поки не буде вирішене це питання. Прибування цього контингенту на території Нагорного Карабаху. Але ж ми з вами ще не знаємо юридичного статусу цих територій, які будуть визначатися Азербайджаном в ході засідання парламенту і відповідно до Конституції Азербайджану. А яким, до речі, може бути статус цих територій? Я думаю, що статус цих територій буде такий, як був до війни. Автономія у складі Республіки Азербайджан. Тому що Азербайджан, проводячи цю військову операцію, навряд чи, і отримавши в ній перемогу, навряд чи погодиться на юрисдикцію Вірменії на цих територіях. Пане Олего, дивіться, от у Вірменії вже спростували участь турецьких військових в роботі миротворчого центру в Нагірному Карабаху. Зокрема, про це сказала прес-секретар прем'єр-міністра Вірменії Пашиняна Мене Геворкян. Вона стверджує, що заява президента Азербайджану Ільхама Алієва про те, що турецькі військові будуть в складі миротворчого центру, не відповідають дійсності. Ну, Вірменія може заявляти зараз все, що завгодно. Справа у тому, що їм треба у них ситуація найгірша, внутрішня, я маю на увазі. І представникам влади Пашиняна треба максимально згладити гострі кути і максимально згладити ситуацію, щоб не викликати роздратування суспільства. Тому вони будуть заявляти все, що завгодно. А турецькі військові, повірте, вони будуть спостерігачами, і вони будуть пильно спостерігати за російським контингентом. І, до речі, турецькі спостерігачі і військові заходять сьогодні о 18-й годині на територію Лачинського коридору та Нагірного Карабаху. А російські війська будуть заходити лише з початком планового виходу вірменських військ з території Нагорного Карабаху. А це може розпочатися не раніше 15 чи 20 листопада поточного року. Пане Олего, дивіться, тут уже виступив і прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков. Він сказав про те, що попри заяву президента Азербайджану, Кремль стверджує, що у тексті домовленості трьох країн про припинення війни немає ні слова про турецьких миротворців. Тобто вже дві сторони це спростовують. Ну, для Росії, дивіться, справа у тому, що для Росії отака присутність турецьких миротворців або спостерігачів, ну, вони можуть маніпулювати словами. Справа у тому, що миротворці і спостерігачі – це трошки різні поняття.
і про миротворців там дійсно може не йти мови в домовленостях, але ж про спостерігачів домовленість була, і ще раз наголошую, вони сьогодні заходять на територію Нагорного Карабаху. Справа в тому, що в політичному сенсі тепер в питаннях Кавказу, особливо Південного Кавказу, на міжнародній арені Путіна будуть підкалувати фразою, а що, а Туреччина згідна з вашим рішенням по Південному Кавказу чи не згідна? Тому Росія теж намагається зберегти своє обличчя на міжнародній арені і не показати нікому, що вони програли, тож теж програли цю політичне протистояння з Туреччиною на Північному Кавказі, Південному Кавказі. Пане Олегу, скажіть, будь ласка, от в завершенні нашої з вами розмови, що повчального є для України в цьому всьому? Ну, перше, треба зробити саме головний висновок, що тільки боєздатність Збройних сил країни спроможна захистити її територіальну цілісність і суверенітет. І спроможна... відновити або підтримувати сутність країни. Це висновок, який ми повинні зробити. Пане Олегу. Давайте з самого початку відповідь на це питання. Да. Прошу. Так. Дивіться, перший висновок, який ми повинні зробити, це те, що тільки боєздатність Збройних сил здатна захистити країну від втрати суверенітету, відбити її територіальну цілісність, а також підтримувати або відновлювати на міжнародній арені суб'єктність самої країни. Тільки Збройні сили. Я не кажу, що завтра вони повинні піти в бій, ні, але їх наявність і спроможність вирішити будь-яке питання силовим шляхом дає можливість політичному керівництву проводити будь-які перемовини в будь-яких умовах і мати на цих перемовинах перевагу. Це основний висновок. Другий висновок треба зробити, що поступки країни-агресору, вони не призводять до вирішення цієї самої воєнної кризи. І треба відстоювати свою позицію і треба шукати шляхи її просування і втілення в життя. А пошук компромісів – це шлях капітуляції і шлях до поразки. Пане Олегу, дякую вам за цю розмову. Олег Жданов, військовий експерт та полковник запасу. Скайпу мали можливість поспілкуватися та проаналізувати події у Нагорному Карабаху. Дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і на все добре. До побачення.